Головний фінансовий документ затвердили, відтак приступили закладати бюджет на 2017 рік. Цього тижня голосували за більше як 5-мільярдний бюджет обласні обранці. Голосували руками через несправності системи ВІЧі. Та збої в системі не завадили депутатам затвердити бюджет, хоч і не обійшлось без суперечок. Субвенція освітня лише на оплату педагогічним працівникам. А оплата... Хто бачив бюджет 16-го, 17-го року? По крайній мірі, я читав інформацію міністра освіти і науки, поступають попередження про можливе звільнення з роботи. Де? Кого звільнення? От вам або... Кого скорочують? Шановні колеги, ми не бачили закон про державний бюджет на 2017 рік. А як приймати? Він приймається паралельно, не залежить. Ні, так кого скорочують, скажіть? Депутати зауважили, що є наказ на звільнення вчителів, адже міські бюджети не потягнуть фінансування закладів. Однак озвучену інформацію очільниця департаменту освіти області спростувала. Голова УДА також зауважив, що на фінансування закладів освіти та медицини для оплати комунальних послуг передбачена у держказні додаткова як окрема дотація. Я передам слова генерала. Шановні колеги освітяни, ні одне звільнення від техпрацівника до педагогічного в області не буде. Це нас запевнено. А скажи, що було в цьому? Ні, не було і не буде. Депутати сперечались. Кажуть, бюджету вистачить максимум на півроку. У свою чергу Петро Лазар, директор департаменту фінансів ОДА, запевнив, ситуацію будуть контролювати. Департамент фінансів буде здійснювати експертизу всіх прийнятих районних бюджетів і бюджетів об'єднаних територіальних громад. І ми там вже побачимо, кому не вистачає на півроку, чи кому не вистачає лише на один місяць. І таким чином будемо вже просити кошти, якщо це буде потрібно, у Кабінеті міністрів. Ще жодного року не було, щоб якийсь район залишився без заробітної плати. Загальному обсяг ресурсу загального фонду обласного бюджету на 2017 рік прогнозується в сумі понад 5 мільярдів гривень. З них базова дотація у сумі 106 мільйонів 142 тисячі гривень та додаткова дотація з державного бюджету. Депутати затвердили бюджет більшістю голосів. Бюджет ми повинні були прийняти згідно закону про державний бюджет до 25 грудня. На щастя, державний бюджет прийнятий, тобто нам не треба буде вносити правки. Наш бюджет нам вдалося звести збалансованим. Надіємося, що будемо могти також за рахунок бюджету розвитку щось і відбудовувати на території Закарпаття. Обґрунтували свою позицію і депутати тих фракцій, які утримались від голосування. Немає прозорості в діях влади сьогоднішньої закарпатської. Як у тому, що я сказав по першому питанню, так не було у прозорості в діях влади при формуванні бюджету на 2017 рік. Не було обговорено на комісіях, не було доступно доведено бюджет нам, особисто депутатам обласної ради. Ми не проти. Да? Стратегічно ми не були проти того документа, але є в обласній раді сформована більшість чітка, да? БПП, Відродження, угорці і опозиційний блок, вони несуть політичну відповідальність за те, що відбувається. Проєкт бюджету області затверджено вчасно, ну а в процесі року депутати мають право коригувати виділення коштів. Варто сподіватися, що цей процес таки буде прозорим та справедливим. А тим часом, як обласні депутати завершили сперечатися стосовно фінансових питань, ужгородські міські тільки почали. Питання бюджету в порядку денному – одне з останніх. Щоправда, тут у міській сесійній залі особливо не сперечались. Більшістю бюджет затвердили. Тож в наступному році передбачені доходи в розмірі 1 мільярд 48 мільйонів, видатки становлять 1 мільярд 47 мільйонів. В зв'язку з тим, що піднімається мінімальна заробітна плата до 3200, звичайно, виросте податок з доходів фізичних осіб, і ми побачимо, скільки коштів місто зможе отримати в 2017 році. Голосували за бюджет злагоджено, адже мер має в Раді більшість, однак були і ті, хто проти прийнятого рішення. 22 мільйони 700 тисяч гривень фактично вимивається з бюджету, їх перенаправляють на свої фірми, де так звана компенсація за пільгове перевезення. Цього року близько 14 мільйонів таким чином з бюджету вивели, на наступний 23 мільйона фактично. Це величезні суми, тому що раніше 3 мільйона, 4 мільйони цього вистачало. Це дуже погано, тому що це більше від суми, яку необхідно, щоб лікарства забезпечити всі медичні заклади міста. Оце от проголосували, на жаль. І також погана така новина, у півтора-два рази підняли розмір співфінансування мешканців для проведення капремонтів.
Для жителів Хуста та місцевої влади, зокрема, рік, що минає, був непростим. Незважаючи на труднощі, цього року у місті над Тисою відбулися великі зміни. Якщо б не було злагодженої підтримки громади міста Хуста, ми б не змогли отримати ті результати. Здебільшого у році 2016-му працювали над покращенням інфраструктури міста. Звичайно, наразі є безліч проблем, які ще не вдалося вирішити. У міській раді запевняють, що це лише питання часу. У нас не було ні заборгованості і нема по зарплаті. На сьогоднішній день приємно констатувати те, що ми повністю розрахувалися нашу частину грошей, яка йшла нам з державного бюджету по субвенції, ми віддали медицині для повного розрахунку. Ми закрили всю нашу зарплату нашим дошкільним і шкільним закладам на території міста Хуста. Ми закрили все, що було на нас покладено для наших профтехучилищ 4 і 10. З 1 січня вони переходять і будуть фінансуватися з обласного бюджету. Тобто це добре. Міський бюджет на 2017 рік депутати також прийняли у четвер, 22 грудня. Сесія пройшла, я би сказав, в нормальному руслі. Були ряд критичних зауважень. Я подякував всім депутатам Хуської міської ради за ту активну позицію. В українців з першого дня року піднімається мінімальна заробітна плата до 3200 гривень. Ми дуже раді, що піднімається заробітна плата, або я би дуже хотіла, щоб була стабільність. Заробітну плату, якщо нам піднімуть, а за ними вже піднімають ціни, значить, то не є ніякого смислу. Тут же інфляція все сожре за 5 хвилин. Дуже б хотілося, щоб заробітна плата, підвищення її, вірніше, не потягло за собою підвищення цін. У бюджеті наступний рік, який ми проголосували, враховані ці всі питання. І тобто ці всі питання будуть вже з 1 січня фінансуватися по збільшеній мінімальній оплаті. Тож, якщо у 2016 році держава за рахунок освітньої субвенції повністю забезпечувала утримання загальноосвітніх шкіл та гімназій, то на 2017 рік цією субвенцією покриється лише виплата зарплати педагогічним працівникам, а от заробітна плата адмін та техперсоналу, утримання шкіл та енергоносії – все це ляже додатковим тягарем на місцеві бюджети. Однак у казні Хуста і такі зміни передбачені. У міській раді зазначають, що незабаром проведуть коригування бюджету міста 2017. Передбачається зараз схема, що міським бюджетом буде перераховуватися 13% від загальнодержавних податків. Розрахувати зараз, яка то буде сума, ну, не маючи бази, ми не готові, але є зазначено в бюджетному кодексі, є в податковому, що поступлення цього має бути не менше 2016 року. Бюджет 2016 року у Хусті ж перевиконали. Перевиконання склало близько 30 мільйонів. Однак прогнозувати, що так буде і у році наступному, наразі важко. Міський голова каже, пошук додаткових джерел фінансування – єдиний і таки кращий спосіб розвиватися. У цьому році, ви знаєте, ми освоїли з польськими нашими колегами грантових проєктів по доводу 380 тисяч євро. Ми з словаками отримали порядка до 200 тисяч євро коштів, що ми зробили для міста, і ряд інших питань. Тому задача стоїть перед нами дуже серйозна, серйозно працювати з нашими партнерами, щоб ми могли дійсно отримати ще одне джерело доходу міста Хуст. Це проєкт. Зараз ми активно працюємо знову з нашими польськими колегами, це місто Леско в Польщі, де ми активно готуємо матеріали порядка на 550 тисяч євро для проведення каналізаційних мереж у місті Хусті, бо це є дуже серйозна проблема. А також внесено зміни до бюджету на рік поточний та ухвалено бюджет і в Хустському районі. Проєкті передбачено доходи районного бюджету 603 мільйони 121 тисяч 400 на ті ж сумі, тобто 603 тисяч 121 тисяч передбачено додаткову частину, а також оборотну касову готівку в розмірі 200 тисяч гривень. Бюджет 2017 року має дефіцит. То вирішили по допомогу звернутися до представників вищої влади. Просимо надати допомогу у фінансуванні районного бюджету у сумі там 40 мільйонів для повного забезпечення фінансування соціальних закладів. Така пропозиція знайшла підтримку у депутатів. Щоправда, пункт про капітальні видатки, які розподіляла держадміністрація, відправили на доопрацювання. Власне, бюджет Хуського району прийняли.
У Тячівському районі бюджет, який ухвалили у районі, радше можна назвати бюджетом допомог, аніж бюджетом розвитку. Ну, у нас бюджет затверджений по видаткам і доходам трохи більше 1 100 000 000 000. Це перший раз ми перешагнули, скажімо так, через 1 000 000 000. Але, на жаль, там дуже багато соціальних допомог, субсидій, які сягають половина бюджету. Тобто під 600 мільйонів. Власних надходжень району 2017 році матиме не більше 20% загального бюджету. Переважно це податки від великих підприємств, платників податків. На території діють 3 лісгоспи, плюс працюють тут і приватні підприємці. Інші джерела наповнення – різноманітні субвенції. Втім, їх недостатньо. Частину субвенцій, отриманих від держави, віддадуть району і Тячівська та Вільховецька об'єднані громади. Це стосується вторинної медицини та інших об'єктів та закладів спільного користування. А у Виноградівському бюджеті нововведення – витрати на утримання шкіл, заробітна плата господарського персоналу та оплата енергоносіїв медичних установ, що оплачуватимуться з районного бюджету. Дещо можна буде покрити за рахунок дотацій та субвенцій. Умови бюджету погані, але на протязі року ми їх маємо покращувати. Значить, на це все – власні кошти, базова дотація і додаткова дотація, освітня медична субвенція – це все в нас становить 498 мільйонів гривень. Начальник фінансового управління назвала і суму дефіциту по заробітній платі. В цілому по районному бюджету дефіцит зарплати складає 23 мільйона гривень. По охороні здоров'я це 8 мільйонів, це рівно одномісячна сума, грудневе сума заробітної плати. По техперсоналу шкіл це майже навіть більше як 3-місячна сума. В порівнянні з минулим роком ця сума зросла на 5 мільйонів гривень.